Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 8. Медитуйте. Кожен момент життя сповнений радістю та щастям. Якщо ви будете уважні, побачите це. Тіт Нат Хан. При слові «медитація» ми уявляємо, як буддійські ченці в захованому в тибетських горах монастирі моляться, повторюючи речитативом сакральний вигук «Ом». Але насправді практика медитації може бути доступною та застосовуватися практично скрізь. Медитація існує вже кілька тисяч років і приносить людині велику користь як у духовному розумінні, так і у фізичному. Ті, хто займається цим, часто спокійні, умиротворенні та відчувають духовну рівновагу навіть за довгий час після закінчення сеансу медитації. Завдяки дослідженням практики усвідомленості та популярності йоги, практика медитації в останні десятиліття широко поширилася в усьому світі. Люди, які займаються нею, можуть навести лад у своїх думках і внести у своє життя ясність та вміння зосереджуватися. Їм відкриваються нові можливості, вони позитивніше дивляться на світ, краще керують стресами і досягають глибшого рівня самопізнання. Медитація також позитивно впливає на пам'ять та навчання. Дослідження показують, що регулярні медитації активізують формування нових нейронів у гіпокампі – частина лімбічної системи головного мозку, яка бере участь у формуванні емоцій, перенесенні знань із короткочасної пам'яті у довготривалу, та інших відділа головного мозку, які відповідають за пам'ять та навчання, а також знижують активність мигдалеподібного тіла, що проявляється у покращенні управління стресами. Медитація допомагає заспокоїти розум та очистити думки, що підвищує нашу здатність до зосередження. У ході одного експерименту, проведеного у Вашингтонському університеті, учасники, які регулярно займалися медитацією, показали кращу здатність до перемикання із завдання на завдання та зосередження на тривалий час. Вони могли точніше запам'ятовувати зміст поставлених завдань, аніж ті, хто ніколи не медитував. Медитація допомагає краще усвідомлювати навколишню дійсність, звільнятися від душевних травм, негативних думок та життєвого досвіду. В результаті ми отримуємо можливість знаходити внутрішній спокій і досягати більш позитивного самоусвідомлення та відчуття щастя. Шлях до успіху. Медитуйте по 20 хвилин на день. Є багато практик та способів медитації. Якщо ви поки що новачок, почніть із найпростішого. Візьміть перед собою зобов'язання. Щоб відчути користь медитації, візьміть зобов'язання виконувати вправи щодня. Якщо ви не знайомі з медитацією, почніть із занять по 5 хвилин щодня. Поступово доводьте їхню тривалість до 20 хвилин. Не турбуйтеся, якщо на це потрібно кілька тижнів, а може й місяців. Правильно виберіть місце для медитації. Виберіть місце, яке сприяє досягненню спокійного та ясного стану духу. Це може бути відкритий простір на зразок парку, тиха кімната або куточок у будинку. Можна займатись навіть на пляжі. Місце не так важливе. Головне –
щоб вам ніщо не заважало перебувати у сидячому положенні. Бажано 20 хвилин. Постарайтеся, щоб шуму було якнайменше. Дехто при медитації слухає музику. Але це має бути дуже спокійна, ритмічна музика, без великої кількості слів чи гучних звуків, які можуть відволікати вас. Правильно виберіть час для медитації. Виберіть у своєму розкладі такий час, коли вам із меншою ймовірністю зможуть відволікти від занять чи потурбувати. Для багатьох це ранній ранок чи пізній вечір. Бажано засікати тривалість сеансу щогодини або за допомогою інших пристроїв. Прийміть правильну позу. Під час медитації дуже важливо, щоб тілу було комфортно. Одяг та сама поза повинні створювати максимально сприятливі умови. Уникайте тісного і сковуючого одягу, в якому вам жарко або навпаки холодно. При традиційному медитуванні зазвичай використовується так звана індійська поза. Руки на колінах, тіло випрямлене, шия пряма. Використовувати підголівники не рекомендується. Така поза усуває сонливість. Деякі сидять на подушках на підлозі або у кріслі із прямою спинкою. Під час медитації очі людини зазвичай закриті. Можна тримати їх відкритими, але при цьому можуть перешкодити фактори, що відволікають. Ставте собі за мету на кожне заняття. Кожен сеанс медитації почніть із нагадування собі про те, чому ви хочете цим займатися. Наприклад, ви хочете розслабитися і зняти стрес, позбутися роздратування або гніву, очистити розум або більш свідомо сприймати навколишню дійсність. Домагайтеся концентрації. Важлива умова успішної медитації – гранична зосередженість. Потрібно уникати думок про ваше життя та проблеми. Ось кілька порад. Зосередьтеся на своєму диханні. Це один із найпоширеніших способів медитації. Для початківців це зручно ще й тому, що дихання – це природна функція організму. Вдих повинен починатися глибоко в животі, підніматися до діафрагми і трохи піднімати ваші груди. Живіт повинен підніматися з кожним вдихом та опускатися з кожним видихом. Зосередьтеся на своїх відчуттях. Прислухайтеся до своїх вдихів та видихів. Слідкуйте, як повітря проходить через ваш ніс, горло та легені. Коли ви видихаєте, усвідомлюйте, як він залишає ці органи. Нижче наведено два способи концентрації уваги на диханні. Перший – рахунок до п'яти. Коли ви робите вдих, поволі порахуйте до п'яти. Потім на секунду затримайте дихання і на рахунок від 1 до 5 зробіть видих. Повторюйте вправу до закінчення заняття. Другий спосіб – рахунок кожного вдиху та видиху. Рахуйте кожен вдих і видих. При першому вдиху рахуйте до 1. При видиху порахуйте до 2. При другому вдиху порахуйте до 3. А при видиху – до 4. Дійшовши до 10, почніть спочатку. Повторюйте вправу до закінчення заняття. Читання мантр. Спокійним і тихим речитативом читайте мантри. Особливе слово чи набір слів, повторення яких дає відчуття умиротворення та просвітлення. Дихання при цьому має залишатися глибоким та ритмічним. Промовляйте мантри протягом усього сеансу медитації.
Спрямована медитація. Під час підготовки до змагань багато спортсменів практикують спрямовану медитацію. У цьому вони зосереджуються на усвідомленій меті. Наприклад, марафонець може уявляти себе в деталях під час проходження дистанції. Зосереджуйте погляд на якомусь об'єкті. Якщо ви медитуєте з відкритими очима, краще зосереджувати погляд на об'єкті або символі, які значущі для вас. Наприклад, на статуетці Будди, квітці, саду, океані чи хрестику. Якщо важливий для вас об'єкт не поряд з вами, ви можете заплющити очі і спробувати візуалізувати його у своїй уяві. Зберігайте увагу на об'єкті та глибоко дихайте. Подумки скануйте різні частини свого тіла. Проводьте уявне сканування свого тіла, зосереджуючись на окремих органах. Ретельно слідкуйте за своїми відчуттями – болем, розслабленням, напруженістю, підвищенням чи зниженням температури та почуттям оніміння. Ви можете навчитися напружувати, а потім повністю розслабляти різні частини тіла. Почніть із пальців. Поступово переходьте до кистей, передпліччя, плечей і так далі. При цьому продовжуйте глибоко дихати. Іноді під час медитації ви можете відчути, що приходять сторонні думки. Не лякайтесь. Позначте про себе ці думки, а потім постарайтеся зосередитись на своєму диханні, мантрах або іншому, на чому ви зазвичай зосереджуєтесь при медитації. Не критикуйте і не засуджуйте себе за випадкове роззосередження думок. Під час сеансу думайте про себе з любов'ю та відкритістю. Правильно плануйте тривалість сеансів. На початку занять медитацією поставте собі за мету продовжувати 5 хвилин. Повторюйте так протягом 7 днів. Потім збільште медитацію до 10 хвилин. Якщо ви досягнете 10-хвилинної тривалості занять з 8 по 14 день, збільште час до 15 хвилин. Якщо вам вдасться дотримуватись цієї тривалості протягом 3-го тижня, переходьте до 20 хвилин. Вивчайте практику медитації. Та техніка, про яку тут розказано, дуже проста і використовується на початковому етапі занять. Є багато інших корисних та ефективних практик медитації, які вибираються в залежності від індивідуальних якостей медитації. У наш час популярні трансцендентальна медитація, усвідомлена медитація, практики кундаліні, цигун та тайчі. Почитайте в інтернеті про різні способи медитації та знайдіть поблизу центри, де ви могли б займатися. Збільшуйте частоту занять до 2 сеансів на день. Коли ви звикнете до медитації протягом 20 хвилин щодня, подумайте про збільшення частоти занять до 2 щодня. Багато фахівців кажуть, що саме така тривалість та частота медитацій є оптимальними. Але пам'ятайте, що головне – якість. Постарайтеся, щоб після закінчення кожного 20-хвилинного сеансу ви досягали усвідомленості. Медитуйте на відпочинку. Зараз є багато центрів медитації та релаксації, які організовують тижневі або дводенні по вихідним програми для тих, хто хоче покращити та поглибити свою практику медитації. Намагайтеся бодай раз на рік користуватися такими програмами для вдосконалення своїх навичок. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт,
автор каналу «Вечірні читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахован на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бретт Блюменталь. Одна звичка на тиждень – зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.